Більшість картин і графічних творів народного художника України Миколи Мазура, представлених на виставці, а їх близько 30, позбавлені споглядальності. Вони символічні, сповнені філософських роздумів, алегорій, мають притчевий або метафоричний характер. Якщо подивитися оцей величезний триптих, великий і величний, де наша Україна простує такими тяжкими, надзвичайно складними стежками в майбутнє, то мені здається, що ось цей поліптих, він надзвичайно правдиво відтворює і ставлення Миколи патріотичне до своєї батьківщини, і, звичайно, те, що відбувається у нас зараз. У насичених глибоких кольорах – чорному, червоному, білому, притаманних подільським вишиванкам, ніби вишита тужлива українська пісня. Мистецтво дає змогу розповісти інше про те, що ти зрозумів, що ти побачив. Що не потрібні війни, не потрібні зайва суєта і зайва боротьба. Радійте цьому життю, розумійте його, вивчайте його. Окрім живописних робіт, на виставці вперше експонуються графічні твори Миколи Мазура, присвячені буремним і трагічним подіям, що сталися восени і взимку 2013-2014 років у Києві. Вони були написані дуже швидко, під впливом емоцій, які тоді переповнювали художника. Вони настільки розкривають те, що відбувалось з нами, що відбувається тепер, мені здається, що вони надзвичайно актуальні. В іншому залі музею експонуються твори Людмили Мазур, дружини Миколи Мазура. І хоча художниця працювала в давній техніці витинанки, та її картини сучасні за формою і за образним змістом.